Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет» у програмі «Вітання». Олега Габрієля з 15-річчям вітають батьки, братик, хресні батьки, бабусі, велика родина та друзі. До привітань приєднується колектив «Золочів.нет». Зорить чудова дата, цей світлий день, 15-річний ювілей. У дім уже заходить свято з вітанням друзів та гостей. Хай незлічені будуть роки, багаті сонцем та добром, веселим спів, легкими кроки, хай доля сповниться добром. З днем народження, Боднар Марію Михайлівну, вітають ліцеїсти групи ПЛГ. Хай завжди вам посміхається доля, несуть тільки радість з собою руки. Хай щастя, здоров'я не зрадять ніколи, хай збудуться мрії, бажання, думки. Спасибі за серце, чуйне і ніжне, за щиру турботу про кожного з нас. Колектив інформаційного порталу «Золочів.нет» вітає із днем народження Тараса Подвірного. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають вас болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога. Хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і додається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми вам бажаємо. Греко-католицька громада села Шпиколоси, парафіяльна рада храму, введення Пресвятої Богородиці, церковний хор, молодь і всі вірні вітають свого пароха отця Андрія з днем народження, засилають найкращі вітання в його адресу. Великий дар Господь вам зволив дати. Пастирем поставив між людьми і владу дав, щоб нам гріхи прощати, нас всіх вчинити Божими дітьми. На ваше слово сам Спаситель з неба невидимо приходить на престіл і тілом кров'ю наші душі кормить із ваших рук в літургії святій. Із ваших уст він нас навчає віри і Божих правд, і правого життя. В трудних часах хоронить від зневіри, проводить всіх до вічного життя. Тож хай Господь вам щедро помагає, продовжить вік, примножить своїх ласк. Нехай любові з неба посилає сьогодні, завтра і повсякчас. Колектив інформаційного порталу «Золочів.нет» вітає Василя Мунтяна із днем народження. Бажаємо щастя, добра, миру, злагоди та родинного благополуччя. З днем народження щиро вітаємо, ланцюг здоров'я бажаємо. Будьте дружний і проворний, по-козацькому моторний, з хлібом щедрим на столі, з добрим словом у душі. З 10-річчям Анну Гапнич вітають мама і тато. Виростай розумна, добра і красива. Виростай на радість рідним і батькам. Будь в житті щасливою, успіх завжди май. Щоб в тебе під ногами квіти розквітали, а над головою сонечко світило. Щоб в житті не знала ти горя і біди, щоб мрії всі збувалися. І сонечко всміхалося всюди і завжди. Святкує свій день народження Катерина Олексяк-Гнатяк. Її вітають люблячий чоловік Іван, мама Леся, вітчим Володимир, сестра Марічка, бабуся Марія, свекруха Богдана, швагро Михайло. Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я й сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти. І ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. А сьогодні на це свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам посилає. Святкує своє 16-річчя Оля Кривуцька. Вітають любиму донечку, мама Надія, а також брат Максим, бабуся Анна, дідусь Роман, прабабуся Дарія, тітка Галина з сім'єю. Мов хризантеми, зорі золоті, зберем тобі на щастя і світлу долю, щоб мала стільки радості в житті, як струн вітрів у пізній пісні поля. Бажаємо долі щедрої, тепла, кохання, добрих вірних друзів, щоб врода не зів'яла, а цвіла, немов калина у широкім лузі. Здоров'я тобі міцного, щастя людського, успіхів в житті, щирого кохання, хай Матір Божа тебе оберігає, а Господь із неба долю посилає. Школа «Радісний колектив» шла вітання Маланюк Оксані Богданівні та її нареченому з днем одруження. Живіть у мирі, добрі і згоді, хай дні достатком для вас всі сходять. В проміннях сонця завжди купають, теплом любові вас огортають. Хай життя випробовує всі сподівання, буде щедрим на дружбу і ніжне кохання. Хай захохує в себе щодня і щомиті, і дарує все добре, що є в цьому світі. Хай доля зберігає повсякчас подружжя мили, всю його родину. Тож підіймемо келихи за вас, нову сім'ю, майбутнє України. Свій день народження святкувала Льонда Анна. Найщиріші та найтепліші слова вітання лунають для дорогенької донечки, рідненької сестрички, дбайливої хресної мами, прекрасного вчителя і надзвичайно хорошої людини.
Сьогодні у тебе радісний день, день народження. Поглянь навколо, друзі, квіти, музика, солодощі. Бажаємо тобі, щоб не тільки сьогодні, а й завжди поруч були вірні, люблячі тебе друзі. Щоб не тільки сьогодні, а й кожного дня твої очі радували чарівні квіти, а душа була наповнена звуками прекрасної музики. І нехай життя твоє буде таким солодким, як твій іменинний торт. Здоров'я тобі, веселощів, життєвих успіхів і перемог. Цікавих зустрічей і добрих друзів зі святом. Бажаємо тобі фантастичного щастя, безкрайнього моря чудових подій. Хай все, що бажаєш, швидесенько вдасться. Хай втіляться кращі з усіх твоїх мрій. Хай зорями радість тебе осипає, природа здоров'ям наділить міцним. Тебе з днем народження щиро вітаємо. Хай ріки любові наповнять твій дім. Святкувала свій 50-річний ювілей Ясельська Людмила Григорівна. Вітають коханий чоловік Анатолій, дочки Олена і Анна, зяті Ігор і Діма. Наша мила і люба найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі. Добра тобі радості, рідна доволі. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба. Колектив «Золочів.нет» приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!